21 травня з нагоди Дня вишиванки у Слов'янській центральній бібліотеці проходила виставка зразків українських орнаментів. Гостями заходу було представлено 205 варіацій різноманітних стилів. Організаторами виставки виступила Слов'янська організація «Просвіта». Їх мета – поширення національної ідеї, натхнення красою української творчості. Так, в рамках заходу кожен бажаючий може сфотографувати чи відсерити для себе потрібний зразок для створення власної вишиванки. Оці матеріали надала нам українська діаспора Америки, там живуть українці в діаспорі. І організація так і називається «Союз українок Америки». І вони нам прислали цілий набор, 70 журналів з цими малюнками. Це зразки для вишивання. На захід завітали представники літературного об'єднання «Світанок», представники клубу «Слов'яні» та студенти Слов'янського багатопрофільного регіонального центру професійної освіти, які милувались варіантами візерунків для вишиванки, поділилися враженнями. Такий день, коли кожен із нас має вспомнити свої корні. Вишиванка, как мы уже теперь знаем, это генетический код украинцев. И мы считаем, что вышиванка должна быть у каждого из нас. Мы очень заинтересовались, конечно, тем, что здесь такая прекрасная выставка. Ну, я могу сказать, что творчество, поэзия – это все одно целое. Это песни, это музыка, это живопись, это жизнь, вся наша жизнь, жизнь Украины. Но поскольку мы летообъединение, мы неожиданно сюда пришли, но мы знали об этой выставке, но у нас очень много стихотворений и произведений об Украине, о вишиванках. Неделя святая, вечная свята, звичаем верно украинская хата. Вишита сорочка, бела скатертина, на столе святковым запашна хлебина. В принципе, должны это проводить все, потому что это память об Украине и то, что было раньше времени. Мы должны это знать все. Посмотря на нынешнее время и сравнить времена, какие раньше были и какие сейчас, то есть раньше как бы вышивали для своих любимых, все приданное готовили, все собственными руками готовили, а сейчас просто купили и все. Варто відзначити, що в рамках свята в читальній залі була організована виставка профільної літератури, де можна віднайти описи різновидів та історію виникнення вишиванок на Україні. Хочеться сказати, що українська вишивка – це наш етнічний код. І те, що вишите з любов'ю, ті рушники, ті наші обереги, вони є безцінні, бо то все йде від серця і, в принципі, воно нас захищає, воно нам допомагає, воно нам продовжує життя. Рушникова доля вишита з любов'ю, вірою єдиною об'єднає всіх. Над містами і селами наш рушник простелиться, неньки України, вічний оберіг. В цьому році вишиванка стала якоюсь такою особливою, набула особливого значення. Кожен намагається сказати всім і кожному, не тільки українцю, а всьому світові, що ми єдині, незалежні. Ми сильні, ми зможемо, все перемелиться, все буде в нас добре. Виставка працюватиме ще до кінця травня. Отже, кожен має нагоду завітати, поцікавитися історією вишиванки та підібрати для себе орнамент на майбутнє.